Вітаю! Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 196 годин оборони. Україна дає відсіч російським окупантам вже другий тиждень. Наші захисники зупинили ворога на більшості напрямків, на деяких Збройні сили зробили контрнаступ. Та головне зараз встояти. Усі стомлені, виснажені, нам знадобиться багато сил та наснаги. Та ми захистимо нашу країну. На інформаційному фронті і відкритий. Тільки перевірена та достовірна інформація, тільки правда про війну Росії в Україні. Далі в випуску – ситуація в області, Україні та Дніпрі. Ніч пройшла тривожно, була загроза ракетного удару по Дніпропетровщині. Але зараз ситуація в області спокійна, повідомляють у регіональному штабі оборони. І вкотре наголошують, почувши сирени, одразу в укриття. Водночас окупантів на території області немає, продовольчі магазини, аптеки та заправки працюють. По всій області без перебоїв світло, газ та вода. Усе стабільно і в Дніпрі, заявив на брифінгу міський голова Борис Філатов. Щодо відключення води на лівобережжі, там проводять аварійний ремонт застарілих комунікацій. Із ситуацією в Україні це ніяк не пов'язано. З приводу метро, зараз фахівці консервують будівництво підземки. В місті ситуація повністю контролюємо. Враг не зайшов на територію області. Вооружені сили України в місті з теробороною укріпляють границі області. Тому прошу всіх соблюдати спокійствие. Всього вистачає – продуктів, медикаментів. Общественный транспорт тоже ходит, как ему положено, в режиме военного времени. Все у нас нормально. 24/7 боронять міста і села регіону, військові та правоохоронці. Зокрема, у поліції дякують громадянам, які дотримуються правил комендантської години і вчасно повідомляють про підозрілих людей. За попередню добу в області виявили 14 підозрілих осіб, які можуть бути причетні до диверсій. Їх затримали та доставили до відділень поліції або Служби безпеки України. У телефонах деяких знайшли фото будівель, державних структур, укріплень, блокпостів, бомбосховищ та інших важливих об'єктів. А ще рублі й телефони із вихідними дзвінками на номери держави-агресорки. Фактично кожного дня у нас є затримані від 2 до 5 чоловік, які по незрозумілим причинам потрапили із незрозумілими задачами, знаходяться, вже Службу безпеки передаємо, вони вже з ними працюють. 83 автобусні маршрути на весь електротранспорт. У Дніпрі перебоїв з перевезенням пасажирів немає, зазначають у міському департаменті транспорту. Відтак, на автобусних маршрутах курсують до 400 автівок. Щоправда, збільшився їхній інтервал – від 15 до 30 хвилин у залежності від напрямку. Стабільно працює метро. У департаменті транспорту пояснюють, деякі автобуси курсують зі змінами, а частину автобусів скасували, адже на них практично нульовий потік пасажирів. Дніпряни також мають зважати, що весь транспорт курсує орієнтовно до 19-ї, аби до початку комендантської години повернутися додому могли не тільки пасажири, а й водії. Маршрути 60 і 109 движуться через вулицю Панікахи до Тутпіка на жилмасив Тополь-3. Маршрут 90 движеться від вокзалу через набережну Заводську, вулиця Андрійченка на поселок Тарамська. Временно не действуют автобусные маршруты 5, 6, 54, 58, 83, 87А, 87Б, 134, 137. Україна пережила ніч, яка могла зупинити історію України та Європи. Російські війська атакували Запорізьку атомну станцію, яка за потужністю дорівнює 4 чорнобильським. Про це повідомив у зверненні президент Володимир Зеленський. Окупанти влучили в навчально-тренувальну лабораторію, рятувальники займання загасили вранці. Постійний моніторинг обстановки в зоні спостереження Запорізької АЕС здійснює Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології у режимі реального часу. У Дніпрі та області надходження радіоактивних речовин не перевищує допустимих значень. Головне управління ДСНС в області здійснюватиме щоденне інформування про стан радіаційної обстановки та повідомлятиме про його зміни. На даний час стан радіаційного фону на території Дніпропетровської області, в тому числі на території зони спостереження від Запорізької АЕС, складає нормований показник. В даний час він становить 13 мікрорентген на годину, що становить 113 нанозівертів на годину. При допустимому значенні рівня радіаційного фону, згідно норм радіаційної безпеки України, це становить
нормальний, безпечний рівень для населення, що мешкає на території Дніпропетровської області. І ми проводимо щоденні вимірювання гамофону на всіх метеостанціях нашої області кожні 3 години, і кожного ранку я маю інформацію про рівень гамофону. Ми її доводимо до всіх зацікавлених споживачів. На сьогоднішній день, пан Михайло правий, від 0,12 до 0,16 мікрорентгена на годину, тобто в межах фону, в межах норми. Вимірюють радіаційний фон і самі дніпряни. Підтверджують, він у нормі. Вже цього місяця українська енергосистема має на меті приєднатися до електричної системи Європейського Союзу. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. З першого дня війни до сьогодні енергосистема України працює в ізольованому режимі. Немає жодних причин для обмеження електроспоживання. Швидко відновлюються пошкоджені об'єкти. Також міністр додав, після підступного російського вторгнення Україна вже ніколи не під'єднається до енергосистем Росії та Білорусі. Європа сьогодні вже бачить те, що існує, окрім війни, і енергетична війна з Російською Федерацією. І саме тому Європейський Союз ухвалив рішення про те, щоб приєднати Україну якомога швидше до енергосистеми Європейського Союзу. Ми зараз працюємо над технічною стороною цього процесу, і найближчим часом це питання буде вирішено. Від теплого одягу до солодощів. У Дніпрі мистецький заклад перетворився на пункт збору допомоги українській армії. Хто що принесе, раді всьому. Наші журналісти дізналися, якої допомоги бракує, а які речі нести на слід. 9-й день війни і 9-й день поспіль, не покладаючи рук, працюють волонтери. У них передова на фронті іншому, гуманітарному. От представте, якщо б ви пішли в окоп сидіти сутками, на улице в холоде, поэтому нужно только те вещи, в которых бы вы сами туда вышли. Обувь, носки, трусы, флисовые жилетки, флисовые кофты, термобелье, шапки, перчатки. Пожалуйста, очень нужны сигареты. Это горловое. Если есть возможность, давайте бросайте курить, несите это нам. До волонтерского штабу несуть харчи, консервацию, солодощі, крупи. Найголовніше, щоб продукти могли зберігатися тривалий час, наголошують волонтери. Не хватает воды, консервов, быстрого приготовления продуктов, носки, трусы, ну, в общем, нижнее белье, майки. Абсолютно все. Все, что население могло бы дать, поддержать. Нет неважных мест сейчас. Каждый на своем месте должен делать то, что может сделать. Потрібні цупкі тканини. З них шиють балаклави, подушки, простирадла на матрасники, аби нашим захисникам було тепло. Убедительна просьба всіх, хто володіє великими обрізками тканей, темних розцветок, хаки, чорні, воєнні якісь. Пожалуйста, помогите, принесите, дайте девочкам возможность помогать нашей ЗСУ. Пані Тетяна – лікарка за фахом. Жінка каже, долучилася допомагати волонтерам, бо впевнена, об'єднується Україна, ще сильнішими стають наші захисники. Я лікар, долучилась до волонтерського руху, тому що дуже люблю свою Україну, свій народ. І хочу, щоб приблизилась перемога і наші бійці остались живі. Україно, ти єдина. Українці, ми сильні. Слава Збройним силам. Слава Україні. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Залізна завіса. Тиждень війни для країни-агресорки обернувся не лише тисячами мертвих росіян, а й потужними санкціями. Вони торкнулися майже всіх сфер життя. Зокрема, обмежили роботу десятки компаній, послуг та товарів. Серед них Apple Store, Lego та Nike. Найпотужніші кіновиробники відмовилися продовжувати співпрацю з росіянами. Такі сервіси, як Steam, PlayStation та Nintendo – теж обмежили роботу на території Росії. Усі передові автомобільні компанії та авіаперевізники закривають заводи та припиняють діяльність. Майже всі платіжні системи розірвали стосунки з країною-агресором. Та залізну завісу ставить не тільки Захід, а й сама Росія. Вже сьогодні зранку жителі країни-окупанта не змогли відкрити низку сайтів. Серед них – BBC та Радіо Свобода.
Інформація наостанок. Укрзалізниця продовжує евакуювати українців за кордон. Призначена низка додаткових поїздів на захід країни – з Харкова, Кривого Рогу, Дніпра та Запоріжжя. Зокрема, о 12-й потяг Дніпро-Львів, о 16-й та 22-й поїзд Кривий Ріг-Львів. Посадка безкоштовна. Пріоритет – дітям, жінкам та літнім людям. Актуальний графік рейсів на наступний день публікується щодня приблизно о 21-й. Україна стоїть і вистоїть. Колись кожен день цієї війни, яку розв'язала Росія, опишуть у підручниках. Та це буде завтра. А сьогодні наше завдання – боротися. Ми обов'язково переможемо. Світло завжди переможе темряву. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народові! We'll be right back.